Шановні студенти, добрий день. Сьогодні ми з вами розглядаємо, продовжуємо розглядати інвестиційні пріоритети компанії, але ми сьогодні з вами подивимось трошки з іншого кута на корпоративну стратегію компанії. Ми з вами розглянули два найбільш популярних інструменти визначення інвестиційних пріоритетів, то найпростіший, то матриця Бостонської консалтингової групи, та наступний ми з вами розглянули матриця McKinsey або General Electric. Але не дивлячись на те, що матриця McKinsey, вона є дуже просунутим інструментом у порівнянні з матрицею БКГ, вона, як і матриця БКГ, вона розглядає поточне положення компанії. А було б цікаво, а от чи можна зазирнути трошки в майбутнє і подивитися, а що буде з компанією через кілька років? І все це побачити на одній матриці. І дійсно це можливо. Історично першу матрицю таку зробив Чарльз Хофер, яка і називається в його честь. Потім консалтингова агенція Артур Делітл, вона удосконалила трошки матрицю цю, але для того, щоб зрозуміти, що на цих матрицях відображається, це вже буде наступна наша лекція на сьогоднішня. Треба розглянути, як відбувається розвиток кожної стратегічної бізнес-одиниці, точніше, я правильніше буду сказати, то кожного ринку, на якому знаходиться кожна в різній стратегічній бізнес-одиниці однієї компанії. То сьогодні ми швиденько з вами розглянемо, або ну це, я так сподіваюся, це до вас буде дуже відомо, то дуже швиденько я вам нагадаю, що таке цикл створення та життя продукту взагалі. В принципі, будь-який цикл створення продукту, тут ми говоримо саме про продукт, він полягає в тому, що спочатку генерується ідея, потім, причому багато кількість ідей, потім ці ідеї вони оцінюються, потім на основі ідеї створюється концепт товару. Тобто ми хочемо, в принципі, зрозуміти, ми, в принципі, на основі ідеї можемо створити товар чи ні. Тому що багато ідей, які створювалися, і, до речі, от багато ідей, які створювалися, і потім не могли їх реалізувати, вони описані у цій книгі, що я вам завантажив в нашу спільну папку «Помилки менеджерів топ-корпорацій», то не завжди в компанії є технічні можливості для того, щоб реалізувати свої ідеї. Потім, коли вона, але якщо вона реалізована, то потім робиться аналіз маркетингу, тобто ми вже думаємо, на кого цей товар буде розрахований, якщо ми, в принципі, можемо цей товар створити. Робимо для нього маркетинг мікс, то є 4P, product, price, place and promotion, товарна політика, розробляємо, які будуть види товару, яка буде цінова політика, як ми будемо працювати цей товар, та де ми його будемо продавати. Потім, коли ми все вже розробили, ми вже думаємо тоді, як ми, чи варто це далі продовжувати робити чи ні. Тобто на цьому етапі вже створюється бізнес-план. Потім ми починаємо випускати тестову партію товарів, щоб зрозуміти ставлення на наступному етапі, ставлення до цього товару наших споживачів. Причому краще підприємству не пропускати цей етап,
коли компанія хоче найскоріше випустити на ринок якийсь товар, то вона може пропускати етап тестового маркетингу, тому що воно дійсно збільшує життєвий цикл виводу товару на ринок, але наслідки можуть бути не дуже добрими. Іноді наслідки можуть бути нормальними. От як, припустимо, компанія Sony, вона виводила плеєр Walkman, ну, практично без тестового маркетингу. Але от коли компанія Motorola вивела в світ телефон Iridium, то супутниковий зв'язок був, багато ми про це з вами говорили, то телефон був такий, що вони його, ну, споживачі кирпичем називали. І, в принципі, що потрібно було, щоб його хтось носив додатково. Він був дуже великий, важив більше кіло. От, то дійсно був як кирпич. І, в принципі, дуже погано ставилися до цього товару, у тому числі у зв'язку з таким форм-фактором недобрим. От. Ну і потім вже ми починаємо намагатися заробляти гроші на цьому товарі. То етап комерціалізації. Де беруться ідеї? Ідеї, ну, як правило, вони мають або внутрішні джерела. От можете почитати, погуглити, як компанія Sony створила плеєр Walkman. Як то інженер прийшов і запропонував, що давайте створимо з вами такий пристрій, який буде музику давати тільки для однієї особи. Тоді це були романтичні часи, коли слухали музику. От, спеціально поставив цю фото, це фото, щоб усі слухали, то така була мода носити магнітофон на плечі. От, і в принципі, ну, майже ніхто не повірив, що хтось комусь це потрібно. А зараз от навушники настільки війшли в наше життя, що, ну, наприклад, я просто не уявляю, як то можна летіти в літаку без наушників. То діти бігають, кричать, хтось щось там все, а ти ставив собі вуха навушники, летиш, насолоджуєшся музикою. Так, в принципі, зараз воно вже, як правило, це не окремий плеєр, це вже до телефону. Я перепрошую, хтось мікрофона не вимкнув. Прошу вимкнути мікрофон, шановні студенти. Чую якийсь гулкіт. От, я просто про потребу, яку, в принципі, створила свого часу компанія Sony. Кому цікаво, прочитайте, багато інформації про це є. А можуть бути і зовнішні підштовхування до ідеї. Також можете почитати, як було виявлено, який зв'язок між плиткою шоколаду та створенням мікрохвильовки от у такому вигляді, як ми зараз її знаємо. Дуже цікава історія, як випадково плитка шоколаду вона розтала і зрозуміли, що дійсно мікрохвилі, ну, суперкороткі хвилі, вони збуджують вібрацію молекул води. Ну, це спочатку воно так не було вже доведено, як ми це зараз розуміємо, то воно було просто емпірічний такий досвід. Також дуже цікава історія, то хто захоче, почитає. В принципі, ну, із ідеї, то вам повинно бути зрозумілим, що з кілька тисяч ідей, як правило, лише одна, дві, три можуть мати успіх. Дійсно, то велика частка того, що, ну, на етапі створення ми думаємо, що воно буде гарне, може мати проблеми. І, в принципі, якщо ви згадаєте лекцію щодо диверсифікації, то, з чого я починав, ці газонні косилки та машини для прибирання снігу. Дійсно, ну,
Нібито супер ідея була, ще від'ємна кореляція по сезонності до того, до всієї синергії, до всіх зв'язків. Але це завершилося, ну, дуже недобре, пам'ятаєте цю історію. Потім, як я вже казав, то ми робимо концепт, причому також, якщо ви дивилися то відео, що я вам завантажував про компанію Motorola, спочатку навіть може концепт створюватися не, навіть якщо це техніка якась не з технічної сторони, а з сторони моделі. Потім ми думаємо, як ми будемо цей товар позиціонувати на ринку. Причому далі, коли ми починаємо розробляти далі товар, то може таке бути, що ми не можемо реалізувати нашу ідею, яку ми заклали отут і отут. От, якщо відео ви б дивилися, то ви побачили, що компанія Motorola так і не змогла зробити телефон толщиною менше, ніж 10 мм. От. А ще, якщо вам цікаво буде, теж можете погуглити компанії, ідеї компанії Apple. Для того часу вони революційні. Це цифровий фотоапарат. Та, будемо казати, дідусь або прадедусь навіть сучасних смартфонів, то компанія, то гаджет Ньютон. От чому можливо, ну якщо про це хтось чув, то чули тільки такі, знаєте, фанати компанії Apple, тому що, ну дійсно, ідеї були супер, але технічних можливостей реалізувати в належному стані ще не було. Також можете погуглити, це дуже такий цікавий приклад, і вони дуже докладно описані, можете почитати, подивитися, які саме технічні проблеми стояли тоді. Ну, якщо коротко, то просто не давало якості. Тут була дуже низька роздільна здатність, і ще ж тоді не було таких просунутих сторіджів для зберігання інформації, як ми зараз маємо. От, а щодо Ньютона, то ну, також просто тоді ще не було таких процесорів, як є зараз. То просто дійсно товари випередили свій час, але з технічних можливостей вони просто не впоралися. От. Потім, ну, звичайно, ми створюємо бізнес-план для ідеї, створюємо товар, тестуємо на наших клієнтах, майбутніх клієнтах цей товар, щоб зібрати до того, як ми будемо товар випускати великими партіями. І потім ми вже запускаємо в продаж. Це стосується товару. Але коли ми запускаємо товар на ринок, ми повинні пам'ятати, що в будь-якому разі у нас є графік життєвого циклу товару або життєвого циклу галузі. І завжди от, верхня то показує вона, крива вона показує обсяги збуту товару або певної галузі, що в нас йде зростання, спочатку товар виводиться на ринок, потім йде зростання, потім якийсь рівень стабільності, потім йде спад. І я хочу сказати, що в принципі для будь-якого товару то ми бачимо оцю криву. Причому студенти дуже часто питають мене, Павло Володимирович, от, дійсно, от, ну, не для кожного ж це товару працює, не кожний товар буде спадати. От хліб. А я кажу, а давайте от ми з вами згадаємо, то ви просто от зараз, ну, якщо студенти зараз мене слухають такого віку вже, ну, будемо так казати, 40+, то ви ще пам'ятаєте, як воно було раніше. То були великі хлібозаводи і вироблявся один той самий хліб. Потім там така, якщо пам'ятаєте, була цікава історія, як докабатони зайшли на ринок,
От, з таким дуже специфічним хлібом. А ще пам'ятаєте, як от вони в Новий рік не працювали, і потім там були ну, дуже-дуже великі черги за таким звичайним хлібом. Але дуже швидко зрозуміли, що ну, хочуть більш якісного хліба. Ну, давайте так казати, може, і не всі хочуть більш якісного хліба, але певна частка покупців 100% хочуть більш якісного хліба. От чому, якщо ви з Харкова, то ви маєте знати компанію Кулінічі, воно ну, такий, от як на мене, ну, не дуже смачний. Я не буду займатися антирекламою, але ну, от, ну, будемо так казати, давайте так казати, не те, що смачний, не смачний. Ну, от мені смак не дуже подобається. Але щоб ви просто знали, що в принципі в хліб деякі компанії додають хліб, який, ну, як то буде казати, ресайклінг. Тому що от, хліб завезли в супермаркет, він не продався. І куди він подівся? Ну, як куди? Ну, його повертають, потім переробляють і потім додають в цю суміш в хліби, в хліб наступного виробництва. Тому хліб, виходить, ну, не завжди смачний. От. І з'явилося... Ну і також з'явилася попит на більш свіжий хліб. І, в принципі, от у Харкові, ну, принаймні до того, як я поїхав з Харкова, то майже в кожному супермаркеті були маленькі хлібопікарні. І ще були окремі хлібопікарні. От я до того, як поїхав, то я жив на Салтівці, то в нас от було два такі міні-хлібопекарні, де можна було купити дуже смачний хліб. Причому цей хліб вони виробляли із різних сортів муки. Додавали до хлібу там або оливки, або сир, або цибулю, або там насіння якесь. От тут в мене знайомий, він в центрі живе, то жив, так. То він от хліб купував в французькій булочній, тому може хтось знає таке. От, тобто з'явився, можна сказати, що якщо не розглядати повністю галузь виробництва хліба, а розглядати підгалузі, то дійсно галузь такого масового виробництво хліба, от вона вже пішла вниз. А галузь маленьких хлібопекарень, от вона пішла вверх. Тобто, я ж кажу, якщо так от трошки подумати, то можна сказати, що навіть якщо не характеризувати ринок, ну, припустимо, якщо ринок, якщо ви мене запитаєте, який от на наших очах ринок йде на спад, ну однозначно йде на спад ринок виробництва табачних виробів, тому що ну, ми ближче і ближче все ж до наближаємося до європейських цінностей. Люди розуміють, що все ж палити воно, чесно кажучи, не добре, і вже реклами такої агресивної немає. В принципі, все ж, попит, він зменшується. То ринок, ну і це, до речі, це підтверджується тим, як компанія Філіп Морріс, вона не хоче більше інвестувати в виробництво, збільшення виробництва табачних виробів, а намагається якомога більше диверсифікувати свою діяльність і вкладати в інші види бізнесу, тому що вона розуміє, що цей ринок, ну, він буде зменшуватися, тобто він от явно тут знаходиться. От. Ну і друга крива, вона показує cash flows, то як то грошові потоки пов'язані з товаром, то дійсно, поки ми товар розробляємо та виводимо на ринок, то в нас від'ємні значення сумарного грошового потоку, то більше cash outflow, а потім вже, коли ми починаємо товар продавати, то в нас дійсно йде cash inflow більше. І от ще хочу на цьому ринку, на цьому наголосити, на цій криві, що навіть якщо товар, попит спадає, і ми вже знаємо, що ринок зменшується, це не означає далеко, що компанію обов'язково треба ліквідувати цей бізнес. Може так бути, що
буде компанія зможе задовільняти попит, тому що залишаться якісь клієнти для ринку. Ну і таким ярким прикладом то є виробництво плівок для плівочних фотоапаратів. Я, чесно кажучи, от не знаю, як воно зараз, але якщо взяти ситуацію навіть десь 10-12 років тому, то я от точно знаю, багато фотографів, вони використовували плівку, тому що на той час плівка, по-перше, вона мала деякі переваги, тому що тоді ще не було таких чутливих матриць для фотоапаратів, то по-перше, а по-друге, фототехніка, вона дуже дорога, хто цим не займається, то ви може і не повірите, що об'єктив хороший може коштувати декілька тисяч доларів. Справжній портрет можна зробити дуже цікавий. От. І якщо в нас все воно пристосовано для одного виду техніки, то повністю замінити парк техніки, то воно дуже коштовно. В принципі, так, ну, такі найбільші виробники виробляють перехідники, але там також з ними виникають, ну, довго розмовляти, виникають якісь проблеми, то я просто кажу, що не одразу, як з'явилися фотоапарати нормальні, цифрові, не одразу усі на них перейшли, а декілька років ще виробляли плівку і купували плівку. Ну, дійсно, ті люди, хто займається фотографією дійсно професійно. От зараз, ну, не можу сказати, я не маю інформації по цьому ринку. Ну, можете пошукати самі, чи можна купити плівку зараз чи ні, чи використовуєш хто чи ні. Я ж кажу, 10-12 років ще, от як це б не казалось дивно, ще воно було. І далі хочу сказати, що от ринок, ця крива може не тільки так виглядати, а може вона виглядати от з двома волнами. От якщо ви пам'ятаєте, ну, можете спитати своїх батьків, кого, дай Боже, здоров'я ще живі, то батька, ну, я так думаю, що і мами можуть пам'ятати, що носили ваші папи ще двобортні костюми, а от потім була така, знаєте, дуже короткий термін, то були десь 90-ті роки, так воно на трошки прийшло, а зараз двобортні піджаки вже повернулися. Може бути мода, яка от просто пішла і вже не повертається, а може бути такий дуже сплеск моди, от якщо пам'ятаєте, такі були тамагочі, то це така, ну, ті, хто вже молодші, то я так думаю, вже такого не знають, а от я таке ще пам'ятаю, я своїй сестрі купував таке, вона дуже-дуже таке любила, там от звірятко таке живе, і то треба натискати ці кнопочки, то годувати, нібито розважати, а якщо ти там забудеш погодувати або розважити, то тваринка помре. Але ця мода, вона дуже швидко пройшла, то буквально от вона там один рік і все пройшло. Ну, от я можу сказати, оце так от було приблизно як зі спінерами. Тобто дуже всі діти хотіли це мати, потім погралися. Ну, в принципі, хто це не знає, то це от берете от за центральну штучку і просто крутите його. Причому це не так, от як той же йо-йо, що там можна, знаєте, якісь там фокуси з ним показувати, трюк, а тут просто от розважається така антистрес-іграшка. От, ну, діти награлися, і все, мода прийшла. От. Ну, і яка найбільша проблема в тому, щоб застосовувати цю криву, це зрозуміти, де ми зараз знаходимося. Тобто, ну, коли товар зростає, то зрозуміло. А от коли питання
дуже велике, коли зростання переходить в зрілість, тобто от ми отут, ще воно може зростати, а може вже от вже все, ринок насичився. І так само проблема дуже велика виникає, от коли ми на стадії зрілості, щоб зрозуміти, що вже дуже скоро почнеться спад ринку, і треба компанії активніше інвестувати в інші групи товарів. От. І що з цим робити? А робити от що? Ну, трошки от вам до того, до останньої інформації важливої хочу трошки додати, що ну, воно зрозуміло, що на стадії виводу на ринок, то тут нам треба інвестувати більше. Коли зростає, також треба дуже багато інвестувати. Інвестування наше не закінчується, тому що ми, якщо не будемо збільшувати обсяги, то ми зменшимо наше конкурентну спроможність нашу, це ми говорили дуже докладно на лекції щодо Бостонської консалтингової групи. Ну, на стадії зрілості ми збираємо грошові потоки, можемо вже не реінвестувати. Ну, але ми можемо для того, щоб продовжити стадію зрілості, ми можемо модифікувати наш продукт. От. І на стадії спаду ми вже думаємо, чи варто нам залишатися в цьому бізнесі, чи ні. І про що ми будемо говорити з вами на наступній лекції, що після того, як ми вичерпали вже можливості модифікації товару, нам треба розуміти, що вже треба виводити новий товар. Тому що от коли цей товар почне падати, то ми вже будемо на коні з новим товаром. І наступна генерація, наступна генерація матриць, які ми будемо розглядати з вами наступної лекції, вона от це показує, що коли один товар з ринку піде, то його місце повинен зайняти другий товар. От що, на що спрямовані матриці Хофера і матриці Артур Долітл, які ми з вами розглянемо на наступній лекції. Дякую за увагу, шановні студенти.